Мої вітання в ефірі «Перший міський», програма «Інтерв'ю дня» і я її ведуча Карина Костецька. Сьогодні дуже багато людей об'єдналися задля допомоги нашим військовим і простому населенню. Хтось допомагає з приготуванням їжі, хтось допомагає на блокпостах, хтось доставляє все необхідне для переселенців, адже зараз Україна переживає чи не найскладніші часи в історії. І до нас у гості завітала одна з волонтерок, яка займається пошивом балаклав. Олена Олійник. Олено, я вас вітаю. Олено, розкажіть, будь ласка, для початку, що таке балаклави, які функції вони виконують і для чого вони взагалі потрібні? Ну, взагалі, функцію вона виконує суто зігріваючу. Ну, якби от таких особливих функцій в неї немає. Але щоб зігрітися, це дуже, ну, така класна річ. Необхідна річ. Так, необхідна. Ви принесли з собою їх, так? Так, я принесла з собою показати, ну, які кольори, які матеріали ми використовуємо. Ось, ну, для початку декілька. Покажіть, як воно виглядає, ось, що декілька. Це взагалі таке. Декілька. Ви можете ось так припідняти, щоб глядачі побачили. Угу. Як шапка, можна так сказати. Так, шапка, так, така маскування. Вона, угу. Навіть як маска зараз дуже угу. актуальна буде. Які взагалі різновиди бувають? Вони чимось відрізняються, чи вони всі однакові? Різновиди, ну, це особливості крою. Але самий такий, ну, як би сказати, самий зручний варіант, ну, я вважаю, ось такий. Угу, покажіть. Там, де менше швів, угу. тут є лише шов з боку, ззаді угу. всі ціленько, спереді еластичний шов, який дозволяє добре щоб розтягуватися. Вона була зручна, так? Угу. Так, і скажіть, будь ласка, чи має значення колір? От я бачу, що у вас тут є, ну, ось така пісочна, так? Є сіренькі, чорненькі, коричневі. От розкажіть, так, будь ласка, так. І взагалі, чи має значення? Як би сказати, ЗСУ використовують колір хакі. Піщаний ще, ну, дуже рідко, але ось є такий? Чорний. Так, угу. чорний. Але нашій теробороні хлопцям дуже холодно. І щоб зігрітися, вони просять... Вже, ну, по суті, немає великого значення, якого вона кольору, аби вона виконувала свою функцію зігрітися. Розкажіть, от скільки людей приблизно долучилися до пошиву балаклав для допомоги військовим? Нас дуже багато, дуже. У Кривому Розі є така група «Швійний двіж». Там більше 150 чоловік, які займаються пошивом, ну, кому що дозволяє обладнання, в кого є промислові машинки, вони шиють розгрузки, вони шиють бронежилети. Все це на добровільних началах, все це люди знаходять друг у друга, хто нитки, хто тканини, хто що може, той все везе, хто липучки, ну, в кого що мається. Ну, у нас, я ж кажу, дуже багато. З балаклавами я знаю ще одну людину, яка цим займається, бо для цього потрібно особливе обладнання. Має бути машина, яка може робити ось такий еластичний шов. Угу. Ось. Це з допомогою оверлока так, робиться? Це такий оверлок, чотирьохнитка, і за допомогою його добре тянуться оці шви. Угу. Які ви взагалі матеріали використовуєте для пошиву? Матеріали використовуємо, ну, звісно, це трикотаж такий цупкенький, він плотненький, угу. трикотаж ось на флісі. Є навіть зі светрів. Зі светрів це такий, ну, ангора, або, як ще кажуть, кашемір. Uh-huh. Ось тут викроєна так, що резиночка знизу, вона дуже зручна на шиї. Uh-huh. Як, типу, там шарфа. З резиночкою, так, надайте мені, будь ласка, ось цю. Так, тут ось, бачите, ось така з резинки. Ось така. Вона дуже зручна, я так розумію, так? Так, вона дуже добре тянеться. Добре тянеться і щільно прилягає до шиї. Інакше, але також вона... Ну, така більш-менш еластична. Ну, я так розумію, ось така трішки зручніша, так? Тому так, що вона так, більше... вона і тоненька, угу. і дуже добре тримає тепло. Угу. Ну, але трикотаж, до речі, теж дуже зручний до шкіри обличчя. Угу. Він такий більш, ну, пропускає повітря, легше дихається в ньому. Ну, в принципі, ну, на зараз, коли немає нічого, то це дуже-дуже актуальна все підійде, тема. Так? Так. Угу. І я так розумію, для пошиву балаклав потрібно дуже багато ниток. Розкажіть, будь ласка, от приблизно на одну балаклаву, який метраж потрібно використати? Ну, метраж я ніколи не засікала, але на оверлоку стоїть 4 бобіни. Угу.
І тобто, ну, розход такий, ну, доволі великий. Не таки, ми теж шукаємо між своїми, хто що має, в кого. От бачите, ось колір сірий, полицю построчено сірим, а знутрі построчено чорним, бо на зараз, на жаль, магазини закриті і немає де що купити. Ну так, тут уже, я так розумію, перебирати не доводиться, так. Треба, ну, використовувати там, де все, є, що є. Де щось підстроїтись, от коричневий є. Ось так, та, ну, внутрі теж трішки світліше, не в тон, але, ну, ну, головне, щоб вона виконувала так свою основну функцію, головне, щоб вона була зручною, головне, щоб вона була дуже теплою. Так, розкажіть, будь ласка, де ви берете ці матеріали? Я так розумію, у вас тут є група, так? І десь, можливо, ще поширюєте? Матеріали збирають всі волонтери в школах, в садочках, просто люди. У Фейсбуці кинула кліч, що допоможіть на благу справу. І люди, і друзі почали ділитися публікацією. І люди, навіть яких я не знаю, почали дзвонити і пропонувати допомогу. Ось у нас там є такі, такі речі, такі. І все це зноситься, і все це перестірується обов'язково. Це все переглажується і тільки тоді шиється. А як саме ви доставляєте? Чи це роблять інші? Доставляємо хлопці, ну, ті, що знайомі з тероборони, вони напряму дзвонять, просять, нам потрібна така-та кількість. Навіть так кажуть, да, так? Да, і це все в руки віддається. Хлопцям, ось було в мене два замовлення по 20 штук, вони в один день забрали їх. Коли нема таких замовлень, передається до штабу тероборони. Там вони вже самі розпреділяють, кому яка кількість потрібна. Ну, можливо, просто не всі знають, що це десь можна так от прийти і взяти. Бо загалом багато людей шукають, особливо розгрузки, бронежилети, особливо шукають за гроші купити. Так, я також дуже багато бачила таких повідомлень, там куплю те-то, що потрібно для військового. А взагалі-то наша ця швейна група, вони відшивають це все безкоштовно. І є, ну, я не володію інформацією, де саме знаходиться цей центр, але вони передають це до центру, і там тоді видають хлопцям вже, ну, за потребою, хто запрашує. Безкоштовно. А от скільки ви приблизно балаклав в день можете відшити? Ну, відшити, якщо в цілому відшити, то десь штук 25, але ж їх ще треба накроїти, скласти одна до одної. Ну, я взагалі не можу довго сидіти за машиною, тому я собі розподіляю роботу. Я там штук 10 відшила, пішла, 10 покроїла, тоді знову 10 відшила. Ну, коли як виходить. Ну, загалом це займає цілий день. Ну, ось це ви, так, і ще є інші, які також цим займаються. Інші, і тому, я думаю, що виходить така величенька кількість. Ну, на зараз ми начебто справляємося з потребами. Ось поки вдома маю 50 штук нашити. Просто лежать, чекають. Ви вдома, черги. Так? Так, я працюю вдома, в мене вдома є машинка, і оверлок. Я знаю, що деякі працюють десь там, ну, на базі якихось там шкіл. Так, багато ательє повідкривали свої двері, шукають швей, шукають навіть таких, хто просто знає, що таке машинка, і вміє прямо строчити. Так, це насправді все є. Ну, загалом люди в нас добре відкликаються на ці пропозиції, всі пропонують свою допомогу. Ну, загалом, так, все в нас добре, будемо так казати. А от як ви взагалі будуєте свою роботу? У вас є якийсь графік, чи ви от просто, коли у вас є сили, можливість? Я кожен день зранку встаю і починаю працювати. Це мені допомагає відволікатися від думок, допомагає справлятися зі стресом. Поки шиєш, поки працюєш, вкладуєш душу, вкладуєш частинку себе, заряджаєш енергію, так. Ну, і якось так виходить, ну, вже коли чувствую, що вже, ну, взагалі не можу, там сильно важко, розболілася спина, то встаю, можу там десь піти чаючку попити, а потім знову за працю. Важко вам, так, цілий день робити, ну, це? Ну, важкувато, бо я трошки вже відвикла, ну, від такого темпу. Ну, нічого. От скільки ви приблизно годин, от якщо брати от протягом дня? Ну, десь з години 9 до 7 вечора я працюю. А от наразі вам вистачає матеріалів для пошиву балаклав, чи, можливо, вам ще потрібні матеріали? Ну, наразі вистачає, тому що люди дуже добре відгукуються на, так би мовити,
крик про допомогу, так? Багато є, багато. Але займає ще час те, що деякі речі випрані, чисті, а деякі, ну, такі собі, будемо так казати, не дуже. То приходиться прати заново. Тоді, поки це все порозрізаєш, повикладаєш, дещо влазить, дещо бувають такі речі, от, наче дивишся, там ковтина така величенька, там вийде штуки три. Починаєш кроїти, а там рукава замалі, завузькі, то десь щось не влазить, десь щось починаєш вигадувати. Ну, так, ну, взагалом поки вистачає. Поки вистачає, і люди ті, що вже давали матеріали, вони в курсі справи, вони збирають далі. Те, що приносять там на сітки, вони відкладають ті тканини, які підходять для балаклав, для пошиття балаклав. І постійно на дзвоночку «я маю ще». От на рахунок цього я б тоді хотіла звернутися до людей, які хочуть допомогти, хочуть принести якісь речі. Бажано їх перед цим випрати, принести все чисте, аби зекономити час волонтерам і щоб волонтери змогли більше пошити цих балаклав. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Олено, от у нас наразі в місті вистачає волонтерів, які займаються саме балаклавами? Чи ще потрібні руки? Ну, я можу сказати лише за наш район, центрально-міський. Ви в центрально-міському? Так. То допоки вистачає, я ж кажу, в мене є зараз запас, який я завтра передам до штабу тероборони. Якщо звідти поступлять ще замовлення, то, звичайно, будемо виконувати. Ну, є ще люди, які шиють балаклави, і наразі, я думаю, що ми справляємося з цією потребою. Я не знаю, як інші райони, поки, ну, ніяких пропозицій до нас не приходило. Ну, якщо треба, то ми будемо робити, доки буде це потрібно. А для скількох ви приблизно блокпостів працюєте, допомагаєте? Ну, чесно кажучи, я цю інформацію не володію. Ну, там, де ось приходили мої знайомі хлопці, то це Сібратська Горка, там всі поки забезпечені на блокпості. Всі, ну, ми не кожному, будемо так, називати точні місця знаходження. І ще хлопці, ну, брали для своїх знайомих, хто от тільки вступив в тероборону. Ну, якби точної кількості я сказати не можу. Ну, я думаю, що штаб тероборони це все коригує. Тобто, я так розумію, що для багатьох блокпостів, тобто не тільки для одного якогось. Звичайно, це по всьому місту, і якщо буде потрібно, будемо шити і іншим містам. Будь ласка. Тобто, і зараз у вас в запасі, я так розумію, також є 50 штук, і якщо до вас звернуться, ви зможете допомогти. Так, і звичайно. Наразі ви ж також продовжуєте роботу, правильно? Звичайно. Ще є в мене багато запасів, багато матеріалів. Дуже добра моя знайома поділилася зі мною нитками. Так що є, все є. Так, це дуже добре, Олено, ви дійсно робите таку гарну справу, шиєте такі балаклави, які допомагають нашим військовим знаходитися в теплі. Я вважаю, що це дійсно привід для гордості, адже зараз наші всі люди всієї України, мабуть, об'єдналися задля допомоги нашим військовим. Тому я вам дякую, Олено. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях була волонтерка Олена Олійник, яка займається пошивом балаклав. Поговорили про матеріали, з яких вони шиються, та про те, які вони взагалі повинні бути. На сьогодні все. Я вам бажаю всім мирного неба над головою. Все буде Україна!